За 331. Рішення прийнято. У законі вперше, як корінні народи, офіційно визначено кримських татар, караїмів та кримчаків. У 1996 році було прийнята Конституція України, де в трьох статтях було зазначено про корінні народи. Це 11, 92 і 119. Да? Ось, але визначення, тобто дефініції терміну корінного народу не було. Нарешті ми її дочекалися. Те, що стало зрозумілим для України, що ті народи, які утворилися на її території, це є додаткове надбання такої держави. Тому що це є і культурне, і мовне, і релігійне розбаїття. І незважаючи на те, що ми не зможемо практично реалізовувати ті чи інші статті цього закону в умовах російської окупації Криму, але саме прийняття цього закону просто надихає людей і дає їм підтримку, і вони стверджуються в тому, що їхні очікування на відновлення державного суверенітету України над Кримом, вони не є даремними. Держава гарантує відносно питань відносно виселення, пам'ятаємо 44-й рік, етноциду, питання пов'язане з тим, що будь-яка дія третьої сторони Російської Федерації відносно статусу корінних народів є незаконною, і держава Україна береже їх надбання. За словами правозахисників, російські репресії, зокрема проти кримських татар на окупованому півострові, відтепер є не лише порушенням прав людини, а й порушенням прав корінних народів. Терористичні методи, які застосовуються по відношенню до кримських татар, вони і спрямовані на те, щоб знов-таки, якщо не масово депортувати, як це в 44-му році було, то принаймні створити такі умови. Вони позбавляють росіян можливості створювати фейкові такі організації, які начебто представляють кримських татар і які, безумовно, розповідають, як їм добре живеться в окупації. Але це означає, що ми можемо показувати, що ці системи не працюють, і апелювати до наших партнерів на Заході і до неурядових організацій та організацій системи Організації Об'єднаних Націй, ті, які займаються правами людини. За словами юриста Олександра Павліченка, закон захищає корінні народи від примусової асиміляції та позбавлення цілісності, як самобутніх народів. Якщо порушення сягатимуть рівня, який становитиме загрозу знищенню самобутності або взагалі зникненню, розмиванню цього народу, який є визначений тут як корінний народ, це вимагатиме відповідно і жорстких відповідних дій з боку цих міжнародних інститутів через міжнародний інструментарій, який вимагатиме окремого контролю за дотриманням прав цих корінних народів на території окупованого Криму. Це є повідомлення до міжнародних інститутів, якими є Організація Об'єднаних Націй, Рада Європи. Згідно закону про корінні народи України, держава також гарантує збереження та розвиток мов корінних народів. В березні 2021 року в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій прийняли концепцію розвитку та популяризації кримськотатарської мови. Це стратегія розвитку мови, про яку ми вже чули, знаємо, що буквально наступного місяця буде прийнята сама ця стратегія, а потім план дій щодо стратегії. В результаті стратегії там мається в планах створювання центру комісії з питань кримськотатарської мови як дорадчого органу при Кабінеті міністрів України. Анастасія Рашко, новини на Суспільному, Крим.